Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні день, який варто завершити особливою подякою усім нашим воїнам ППО за кожну збиту російську ракету. Зараз дані ще уточнюються, але за попередніми доповідями, лише протягом сьогоднішнього ракетного нальоту вдалося збити більше 30 ракет. Абсолютно більшість із тих, що були застосовані проти нас. Є кілька влучань, є і падіння уламків ракет, але дуже важливо, що зухвалість цієї атаки вдалося знищити. ППО молодці. Я дякую кожному і кожній, хто береже українське небо. І ми щодня працюємо для того, щоб у наших воїнів було більше і більше можливостей для захисту України, наших міст і людей. Сьогоднішній день не став виключенням. Сьогодні відбулось перше екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Ми домовлялись про це засідання з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Буквально за кілька днів зібрали Раду, і Єнс, і всі держави-союзники відреагували оперативно та солідарно. На рівні Альянсу чітко засуджені російські атаки проти нашої держави, проти наших портів. Обговорили, які конкретно дії можуть повернути спокій та передбачуваність Чорноморському регіону. Дякую всім за змістовну роботу сьогоднішньої Ради Україна-НАТО. Сенат Італії ухвалив сьогодні рішення щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу. І це дуже важливо. Важливо, що визнання світом історичної правди про Голодомор стає все більш впевненим. Крок за кроком ми забезпечимо повне визнання цієї правди. Провів кілька важливих нарад щодо підготовки міжнародних заходів у серпні, зокрема Кримської платформи. Готуємо і перелік деокупаційних кроків для Криму, комплексних і безпекових, і економічних, і соціальних. Ми можемо доволі швидко реінтегрувати Крим в державну тканину України. Власне, вже зараз окупантам варто подумати там, у Криму, що поки кримський міст ще хоч так-сяк працює, треба їм повертатись додому, в Росію. Крим, як і вся Україна, буде вільним. Вільним від усього російського зла. Починаючи від російських ракет і закінчуючи кожним російським окупантом. Росія програє цю війну, і жодна ракета її не врятує. Слава усім, хто захищає Україну. До речі, сьогодні були дуже-дуже непогані результати у наших хлопців на фронті. Молодці. Деталі згодом. Слава Україні!